Квіти, які мають висоту в рост людини. Квіти прості. Космея. Вона проста, але вона і не проста. Вона дуже розростається. І зараз я буду прибирати, бо тут є ялиночка в нас. У спеку вона її спасала, а зараз уже спеки нема, вересень місяць. І треба її буде повидюргувати, розрядити, краєчки оставлю. Назбирала я вже насіннячко з цих квітів. Де гарно садити і де треба садити такі квіти, щоб вони не заважали вашим рослинкам. Дуже гарно вона росте коло забора, любить сонячні ділянки. Насіннячко ось таке. Коли вже квітка визріла, насіння виходить отакі. І можете вже збирати їх на другий. Садити їх треба. Цей рік я зробила помилку, посадила їх густенько. Вони зразу дуже-дуже гарні були, такі пухнасті. І зараз вони гарні, отакі пухнасті. Виходить, як холодочок начебто. Це вже вона відцвітає, дуже багато завязі. Вазу, звісно, і не зірвеш, але вона дуже гарно утворює такий задній фон. Колорос дуже гарно вона виглядає, якщо спереді чорнобривці посаджені, петунія. І хорошо дає літом, коли спека, вона дає таку тінь. Якщо десь насінинка у мене була посаджена окремо, то величезно виросло прямо дерево. Так що збирайте насіння, купляйте, саджайте, але трошки майте такі плюси і мінуси на увазі, де вам її посадити. Садила я прямо у ґрунт, десь квітень, місяць, мабуть, коли вже прийшли загроза заморозків, дуже швидко повсходила, і на сонці росте, і ось отут, потім ось от тіньочок, тут дуже велика, 1,60 м, 1,70 м, мабуть, вимахала, отака космея, космос.